Всім вітання із Житомирщини. В цьому відео хочу показати, чим я намагався захистити свої персики від таких короткочасних возвратних заморозків. Ось цей персик Red Haven я нічим не вкривав. Не знаю, чи був в моїй місцевості мороз зранку, я сюди не виходив у той момент. Це десь було, здається, в суботу. Тому побачу, от порівняю із наступними деревами, які я трішки якось намагався захистити. Оце персик Early Red, значить одну гілочку я оставив відкриту, одну закрив ось так, іншу ось так. Ну, наперед можу сказати, що якщо квітка буде торкатися до целофану під час морозу, то така квітка також пропаде, провірено на винограді. Ну, на персиках, можливо, якось трошки буде по-іншому. Так, ну і оцей найбільший персик. Як бачите, я створив ось такий шалаш із пластикових металотруб і обгородив з допомогою степлера плівкою, звичайною плівкою, зверху, по бокам. Тому мені дуже цікаво, чи щось, чи буде з цього результат. Тому що намагаюсь персики вирощувати уже 6 чи 7 років, і до цього моменту ніяк я не можу їх отримати, тому що постійно вони попадають під возвратні морози, і завжди воно наробить шкоди. Ну і ще один маленький персик, який також обгорожено ось так целофаном. На ось цьому маленькому були також квіточки, але я не став ризикувати і всі їх обірвав, тому що таке маленьке деревце має рости, а не плодоносити. Тому я йому хочу в цьому році дати трохи більше сили росту. Ну а зараз подивимося ще декілька щеп, які я робив в цьому році, в якому вони стані. Оце в мене була дика вишня, близько 4-5 років вона тут росла, і все ж таки я вирішив її перещепити. А вирішив її перещепити черешнею Валерій Чкалов. Ну, як бачу, бруньки, здається, стартонули. Оці пакетики я ще всі не знімаю, хоча можна, наприклад, оцей один також вже зняти. Ну, не знаю, одною рукою в мене, мабуть, це не вийде зробити, бо я бачу, що бруньки там вже починають зеленіти, набубнявились і скоро будуть відкриватися. Тому після цього відео я пройдуся і деякі також познімаю. Низькі щепи я понакривав ящиком. Це була яблуня топаз, яка була внизу дуже пошкоджена. Ну, оскільки у мене яблуня топаз є, то я перещепив іншим сортом, а саме прищепив сюди богемію Gold, щоб на цій дільниці також була богемія, бо мені дуже подобається цей сорт. Поки що так накрив, бо бігає собачка і може зробити якусь шкоду. Наступна сливка, отака алича лихни червонолистова. І в верхній частині я щепив велику, круглу, червоно-синю сливу, яка росте у моїх батьків, і мені вона дуже сподобалася. А оце ще гілочка є, це у нас диплоїдна алича Данді Блу, для якої потрібен запилювач, але поки що в мене для неї нема. Тому не знаю, чи щось вийде, але бачу, що в деяких квіточках все ж таки зав'язь якась получилася. А на іншу сливку, аличу лихни, я прищепив уверху сливу Стенлей. Скажу так, що лихни мені не дуже сподобалася. Останніми годами вона зовсім якась не має смаку чомусь. Якусь гірчинку має. Не знаю, з чим це пов'язано. Можливо, квіти попадають під возвратні морози і получають якийсь дефект. Тому сливи достигають якось неправильно. Наступна яблуня була схожа на сорт банан зимовий, але щось вона мені не дуже сподобалася, тому я перещепив її сортами Моді та Горець. Як бачу, ось в верхній частині дуже гарно все стартонуло. Ну і, звичайно ж, бокові гілочки також всі стартують.
як я вже казав, у цьому році дуже швидко все відбувається. Але останнім ось останній час трошки в нас похолоднішало. Хоча з завтрашнього дня весна набирає свої оберти. Ну і на кінець ще покажу. Була, значить, це груша Рікс. Не знаю, мені не сподобалися плоди. Можливо, для неї також потрібен якийсь особливий запилювач. Але грушки були дуже схожі на талгарку. І ще й в дуже маленьких розмірах. 2 роки підряд на ній були такі однакові грушки. Вона мені дуже не сподобалась, тому вирішив я її перещепити грушою ноябрська. Ноябрська – це, як кажуть, безпрограшний варіант. Як бачите, все гарно стартує. Ще одна знаходиться в пакетику, тому що вона трошки слабше розвивається. Але бачу, я там он брунька, тому, можливо, зараз після відео я ці кульочки познімаю. Ну і на самий-самий послідок покажу. Значить, в тому році робив на цю яблуню щепи. В цьому році вони вже цвітуть. Вони дали, звичайно, малесенький прирост. Бо на самій яблуні було дуже багато цвіту, дуже багато яблок. Тому сюди чомусь пішло менше сили росту на ці пагони. Тому я перещепив повністю цю яблуню на Golden Delicious. Бо яблука мені також на ній не сподобалися. Я ж кажу, можливо, для деяких сортів яблук потрібен якісь особливі запилювачі. Тому вони, виходить, якісь, як кажуть, неліквідні. На цьому буду закінчувати це відео. Кому було цікаво, ставте пальчик уверх, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал. І на цьому на сьогодні у мене все. До наступної зустрічі!